В ефірі «Шах і мат». Доброго вечора. Сьогодні у нас в гостях Юрій Скривець, заслужений лікар України, учасник війни на сході України, розв'язаної Російською Федерацією, та заступник головного лікаря обласної клінічної лікарні імені Мечнікова. Юрій, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Юрій, нещодавно ви отримали орден «Народний герой України». Подія відбувалася у місті Рівному. Розкажіть, що це за нагорода, за що ви її отримали? Орден «Народний герой України» – це не державна нагорода, але вона для мене, мабуть, найцінніша і набагато вагоміша за всі інші, які я маю. Тому що, по-перше, вона дається за конкретний вчинок, по-друге, вона присуждається великою комісією, великою нагородною радою, і якщо ти прийшов одноголосне голосування, твоя кандидатура просто викидається в інтернет, і всі, хто про тебе знає, чи добре або погане, можуть залишити відгук. Тобто це не так, що окремо хтось вийшов, висувається на, ну, можна так сказати, всенародний розгляд. Тому... Ви казали за конкретну дію, за конкретну за що ви отримали, вам її дали? Ну, це участь у бойових діях. Я брав участь в якості лікаря, польового лікаря. Взагалі нічого особливого, але все ж таки нагородна рада вирішила, що цей вчинок є достойним. Я б не хотів про це дуже докладно розповідати, якщо можна. Тобто нагородили і не добре це. Таке питання про вас, про лікарню імені Мечнікова. Активно уся країна, уся держава дізналася після у навесні 2014 року, коли Росія вела свої війська на територію України. Як ви відчули, ви лікарні, як ви відчули на собі початок війни на сході України? 9 травня 2014 року до нас надійшли перші поранені. Один, потім ще шестеро, потім ще 12, тоді більше 20. І ми так за добу-дві вийшли з такого шоку і зрозуміли, що відбувається щось жахливе, що це справжня війна. І потрібно було дуже швидко перелаштувати і наші погляди, і наші методики, і нашу взагалі таку традицію, що склалася в лікуванні травмованих, бо лікування вогнепальної, бойової, мінно-вибухової травми, воно принципово інше, ніж лікування травми іншої. Нам це вдалося, на щастя. І ми в перші місяці війни вже майже 1000 поранених тяжких врятували. Це з травня по березні? З травня по кінець року, можна сказати, було вже більше 1000 поранених. І місяць-два пройшло до того часу, коли вже військова медицина теж стала на ноги, з'явились мобільні шпиталі, а до того ми приймали таких тяжких, таких нестабілізованих, без зупинки кровотечі, без надання знеболювальної терапії, без виведення з шоку. Тому дійсно вся команда Сергія Риженка перший місяць просто прожила в лікарні. От так для нас почалася війна. Ви навесні 2014 року відчували, наскільки довго це буде? Ви розуміли, що це буде не місяць-два, а це буде роками? От розумів, що починається війна, і навіть записався добровольцем ще десь 10-12 квітня, ще до початку надходження до нас поранених, але мене не взяли, тому що моє місце роботи виявилося броньованим, якби посада така, з якої не можна просто піти, тому що людина потрібно організовувати надання допомоги тут. То я знайшов потім виход і пішов в добровольчий батальйон. Ну, ви були одним із перших в Україні, хто відчув, що іде війна. Так. Відчуття паніки, тому що не війна – це дуже страшно. І коли ми дивимося фільми про Другу
світову війну, там показують, як панікувало населення, як бігли, як боялися. У вас от відчуття паніки, що справжня війна йде? І ви бачили це? Ми дійсно, ну, можна сказати, що ми були шоковані. Але, знаєте, допомога в режимі панічної атаки нічого доброго не принесе. І насамперед організація. Якщо немає організації, якщо люди бігають і лікарі не знають, що робити, хто що має робити, якщо є неорганізованість, біля одного там десь два десятка лікарів, біля другого, другий поранений лежить і вимагає допомоги, але не отримує, то не лікарям це мінус, а просто таким організаторам нема чого робити в цій лікарні. І на мій погляд, з перших днів, з перших, можна сказати, часів надходження поранених, саме організація допомоги у лікарні Мечникова була на висоті. Дійсно, ще Микола Пирогов в 50-х роках 19-го століття сказав, що спочатку адміністрація, а тоді вже хірургія. І це дуже вірно. Це дозволяє врятувати сотні і сотні життів. Правильна, вірна, раціональна організація. І я думаю, що нам, на чолі з головним лікарем Сергієм Риженком, вдалося це зробити. Вдалося це зробити адекватно і так, щоб запобігти загибелі, інвалідізації, ампутації сотням бійців. Ми маємо статистику, яку ми не приховуємо ні від кого, яку неможливо підробити військові медики, цивільні медики. Наш департамент нас контролює і ми дійсно маємо статистику виняткову не лише по Україні, навіть по світових масштабах. За перші два роки війни ми врятували 98,4% бійців. З тих, хто до вас надійшов? З всіх, хто до нас надійшов. Останні роки ми отримуємо лише вкрай тяжких, таких, що вимагають реанімації, невідкладних операцій. У таких, у яких поранення часто густо несумісні з життям. Тому що військова медицина надзвичайно стала потужною, вона розвивається швидко. І наші військові колеги навчилися лікувати дуже ефективно не лише легких і середніх, але дуже тяжких і вкрай тяжких пацієнтів. Тому ми отримуємо зараз термінальних, можна сказати, поранених. Термінальних – це дуже важливо. Це поранені на межі життя і смерті. Ну, тим не менш, ви сказали, 98 одужують. Зараз ні, тому що це я сказав за перші два роки війни. Дійсно, коли до нас надходять лише реанімаційні, 100% наших поранених проходять через реанімацію, ми такий показник дійсно не можемо втримати. Не тому, що ми стали гірше, ми стали краще, набагато, в рази краще лікувати. Просто і категорії поранених змінилися. Тепер всіх легких, середніх, тяжких і вкрай тяжких забираємо на себе військові медики. Вони абсолютно адекватно з ними впораються. І лише ті, які вимагають невідкладних операцій і реанімацій, надходять до лікарні Мечникова. Добре, ну військові зрозуміли, там шпиталі, цивільні медичні заклади, якщо порівняти там по Україні, там, або міста власні, які найближчі до зони бойових дій. Лікарня Мечникова приймає найбільшу частину поранених, потрапляють сюди. Із цивільних лікарняних закладів України лікарня Мечникова найбільше врятувала поранених, найбільше надійшло до нас поранених, це 3000. Нещодавно вже ми так підбили 4000-й такий рубіж, 4000 операцій за життєвими показаннями виконано нашим пораненням. Такого показника жоден цивільний лікарняний заклад не провів через себе. Ну, геополітично так склалося, що ми стали форпостом, медичним форпостом країни. Прийняття важкопоранених, поранених – це дуже важливо, для цього лікарня існує. Тим не менш, ну, кількість лікарів, кількість місць, які може прийняти лікарня, обмежена. Те, що приймає багато кількість військових поранених на сході України цивільним, які раніше там лікувалися, які потрапляли до прийомного відділення, вони це ніяк не відображаються? Ні. Справа в тому, що лікарня в нас досить велика, в нас 1200 пацієнтів. Вона найбільша. Зараз це із обласних лікарень найбільша в Україні, і наразі 1200 пацієнтів проходять лікування.
23 відділення, які стосуються хірургічного та реанімаційного профілю. Тобто ми маємо дуже потужну базу. Під час війни кількість реанімаційних ліжок, номіналом їх у нас рахується 60, ми збільшили до 90. І навіть ті дні, коли до нас надходило по 100, а навіть по 150 за добу поранених, ми могли, як би мовити, нормально прийняти і без дефектів ці медичних лікувати їх. Були часи, коли в нас 230-240 душ поранених знаходилося одночасно. Зараз, дякувати Богові, поток їх згас, і це зрозуміло, що відбувається хронізація військового конфлікту. Поранені є, але їх мало, їх небагато. Ну, мало не можна, це погане слово, мало. Просто їх набагато, поранених навіть один – це вже багато, тим більше загиблий. Зрозуміло, просто їх менше набагато. І ми, окрім них, ще приймаємо травмованих і хворих із Донецької, Луганської областей. Цивільних. Я не кажу вже про поранених цивільних, я кажу навіть і про травмованих, і про хворих, тому що це люди позбавлені можливості отримати адекватну допомогу медичну. Елементарні речі такі, як, я не кажу вже про МРТ або ангіографію, навіть звичайний рентген. Часто вони не можуть прийти там, де вони мешкають, бо або їх лікарні зруйновані, або вони знаходяться не в тій зоні, де можна легко потрапити. Тому вже кілька років лікарня Мечникова взяла на себе цих людей, ці категорії людей. Потрапляння, така практика, медичне лікування поранених, вона якісно впливає на досвід лікарів, на досвід, який лікарі отримують, тому що постійно вони стикаються з цим. В цьому плані які напрямки лікування хворих в лікарні імені Мечникова за цей час отримали досвід, які травми найкраще лікуються, у Мечникова? Ну, можна сказати, що створено школу військово-польової травматології. І Іван Іванович Жердів, керівник. Що це таке? Керівник на практиці нашої травматологічної служби. Завдяки тому, що методично проводилося і навчання, і практична робота з пораненими, ми маємо чудовий результат і маємо впровадження таких методик, які дозволили уникнути ампутації, уникнути інвалідізації тисячам вже поранених. Це перехід на, по-перше, на дійсно військові прийоми хірургії. Це вакуум-терапія, як золотий стандарт лікування всіх поранень, вогнепальних переломів. І це повний перехід на апарати зовнішньої фіксації. Тобто методи прямо протилежні звичайним переломам, лікування звичайних переломів. Це ціла школа, це дуже важко. Дуже важко змиритися з тим, що коли надходить поранений з невеличкою дірочкою від кулі, і руки просто тягнуться її зашити, все, це ампутація, це одразу ампутація. І заставити себе перебороти свій мозок, свій розум, що треба зробити величезний розріз, може на пів метра, може навіть на метр, і звільнити м'язи, звільнити фасції, звільнити м'які тканини від внутрішнього стискання, так званого компартмент синдрому. Це треба мати, мати здатність навчатися і перенавчатися. Здатність. І навчалися лікарі от звичайно. Ми це зрозуміли, що в принципі абсолютно інші, ніж ми користувалися. Військова хірургія, вона зовсім інша. Те саме стосується і військової нейрохірургії. Да, нейрохірургія, тому що багато черепно-мозкових травм. Так, Андрій Сірко, доктор медичних наук, завідувач відділенням нейрохірургічним, він очолює групу допомоги нейрохірургічної. Він вже видав чудовий, на мій погляд, і перший в Україні. Воно називається, здається, монографія, але це справжній навчальний посібник для всієї України. Ну, він фаховий, він для лікарів. З
для нейрохірургів з лікування вогнепальної травми черепу і головного мозку. Такого в Україні ніхто ще не видавав, такого в Україні ще не було. І дійсно Андрій читав навіть в режимі телемедичному лекції для всіх нейрохірургів і навіть головного інституту Ромоданова Київського, для того, що поки лікування саме в гострому періоді операції, в гострому періоді вогнепальних поранень головного мозку, такого досвіду ніхто не має. Дуже великий досвід зараз має Львівський госпіталь, який на сьогодні є таким всеукраїнським лідером з реабілітації, лікування таких пацієнтів після поранень, проведення вже етапних пластичних операцій. Пройшла інформація, наприклад, пройшла інформація, що росіяни знов відкрили вогонь на сході України. Є поранені серед українських військових. Як на таку інформацію реагують лікарні Мечнікова? Які ви дії вчиняєте? Що ви робите? І інформація є, ну, є поранені. Спокійно реагуємо, тому що нас наші військові колеги заздалегідь інформують про кількість поранених, про діагнози, про те, звідки вони і в який час будуть до нас доставлені. І дійсно, я вже сказав, ніхто в режимі панічної атаки не працює. Злагоджено, під контролем ситуації, у кожного свій чек-ліст, у кожного список дій, перелік дій, які він має зробити. І незалежно від кількості поранених, які надходять, ми адекватно і спокійно надаємо допомогу. Тим більше, що кількість їх зараз невелика. І ми можемо приділити максимум уваги, просто максимум. Такий максимум, який потрібний для того, щоб і врятувати, і знеболити, і максимально зберегти функцію, якість життя, і ще й заспокоїти. Це дуже важлива робота наших психологів і психіатрів. І також ще одна школа, яка в нас сформувалась, це школа психологічної допомоги. І вже вийшов теж великий-великий такий підручник. Співавтором є Сергій Риженко і Світлана Мороз, наші, наш головний лікар і наш керівник Центру граничних станів з психологічної реабілітації, з психологічної допомоги з післятравматичним стрес-синдромом, пораненим, травмованим. Та і просто людям, які повернулися з війни, просто перелякані. Ми маємо дуже велику проблему, ціле покоління людей, молодих людей, які не можуть повернутися з війни. Не фізично, психологічно, морально. І їх соціалізація, їх повернення в суспільство – це є запорука психічного здоров'я нації. Тобто, дивіться, ну, пролікувалися у лікарні Мечнікова, наприклад, ну, пацієнт, якому видалили апендикс або там грижу хребта. Ну, традиційні якісь звичайні травми, там пересадили якийсь орган. Вони виходять здорові, задоволені, виходять з лікарні і поранені бійці, яких вилікували, яким врятували руки, ноги, але вони виходять по-іншому. Вони виходять не з таким відчуттям, тому що вони повернулися з війни. Ось саме з ними і де працює, тому що вони виходять здорові фізично, але психологічно це не травма, тому що ти сьогодні здоровий, прилетіла міна і у тебе все змінилося. Абсолютно вірно. Ми маємо не лише нашу статистику, ми маємо досвід світовий, що після великого військового конфлікту, після великої операції, військової я маю на увазі, ті, хто відсоток загиблих, існує певний відсоток загиблих, але з тих, хто повернувся живими, протягом 10 років саме такий же відсоток, може навіть і більший, гине внаслідок суїцидів, внаслідок передозування наркотичних засобів, внаслідок інфарктів, внаслідок зловживання алкоголем і так далі. Тобто це дійсно велика проблема, величезна проблема. І нещодавно з одної міжнародної конференції наш головний лікар Сергій Риженко привіз статистику, вона мене вразила, я її скрізь тепер намагаюсь, просто це вона дійсно вражає. Кожного дня гине більше 20 людей в різних, при різних обставинах учасників бойових конфліктів. Це по Україні? Чи? Ні, по світу. 27, здається, більше 20. По всьому світу щодня гине більше
20 людей, які раніше брали участь у якихось військових конфліктах. То це характерно, наприклад, для успішних багатих Сполучених Штатів Америки? Це американська статистика. Це американська статистика. Тобто Америка, яка ввела там озброєна американська в Іраку, армія, в Афганістані? Ні для кого не секрет, вона бере участь найбільше в різних локальних військових конфліктах. Вони мають найбільшу кількість таких ветеранів. І саме з вуст американського психіатра, військового психіатра, який підбиває всю статистику світову, і прозвучали ці слова. Це катастрофічна цифра. Якщо помножити її на 365 днів на рік, то ми побачимо, що ми не втрачаємо зараз в кількох військових конфліктах, я не кажу тільки в Україні, стільки, таку кількість людей ми не втрачаємо. Як втрачаємо, просто самогубцями або такими, знаєте, агресивними, активними самогубцями, тобто напад на командира, напад з зброєю на поліцейського, тобто вони гинуть внаслідок таких дій. Вони гинуть внаслідок захворювання, пов'язаних з наркоманією, з зловживанням алкоголем. На чому вони ж захищають там свою землю? Добре, там В'єтнам, це вони Сполучені Штати, в Іраку, це не їх територія, там Афганістан, це своя. Після Другої світової війни така сама ситуація? Знаєте, мені теж так здавалося на початку війни. І коли я там опинився перше там в Старогнатівці, в промзоні, в Авдіївці, в Широкіному. І перший рік, там два, ми бачили, що дуже багато людей ідейних, дуже багато людей, які мотивовані, яких, як то кажуть, куля не бере, з них можна, я не знаю, мечі кувати з таких людей. Подивіться на них зараз. Вони дуже змінились. Багато з них хто дуже змінився. Війна – це дуже страшна річ. Вона виснажує емоції, вона виснажує відчуття, вона притупляє сприйняття. Вона дуже-дуже руйнує душу людини, психіку людини і руйнує тіло. І тих людей, якими ми пишалися навіть знайомства з ними, ми думали, що вони вічні, що вони безсмертні герої, їх половини вже немає. Я особисто із своїх друзів, з якими починав, познайомився на початку війни, 6 душ я втратив не загиблими від поранень. Тобто їх не куля, не міна, не... Ні. Вони померли. Вони померли від пухлини мозку, від інфаркту, від ендокардіїту, тобто такі захворювання, які дійсно. І одна дівчина самогубством покінчила, не витримала. Отак. Це ті люди, з якими я був знайомий особисто. Сумна історія. Дуже сумна. Тому дійсно ми дуже величезну увагу приділяємо тому, що професійний лікар, навіть не психолог, а лікар, психіатр, має з'являтися в реанімаційній залі, надходить поранений, вона має з'являтися одночасно з анестезіологом і хірургом, а може навіть і раніше. Тобто це всі байки, що там людина хоче себе знайти, вона їде на війну, як там, наприклад, там 19 століття, там росіяни їхали на Кавказ, північний Кавказ воювати. Да, тобто, розвіювати, да. Да, розвіювати нудьгу. Да, це все байки, і насправді це... Знаєте, певний термін перебування, короткий термін, він може і підсилити, життєву енергію, відчуття, героїчні якісь відчуття і так далі. Але хронічне перебування під обстрілами – це дуже погана річ. Зрозумієте, ця війна, вона позбавлена лицарського кодексу честі, якогось там такі, знаєте, нальоти романтики, тому що країна-агресор забула про виконання зобов'язань, про невикористання забороненої зброї. Уявіть собі, хлопці, які не просто воюють, вони не йдуть в наступ, вони не вбивають ворога, вони сидять в окопах, на них летить град, летить мінометні міни, на них летять артилерійські снаряди, а вони все це своїми тілами ловлять. І так, прилетить, не прилетить, вб'є, не вб'є. І це постійно, це поранить, не поранить. 9, 10, 11 місяців, 12 місяців. Скільки може людина витримати таке? Просто перебування в окопах. Але ж це передова, це передок. Ти не можеш піти. Це ж не безполезне, як то кажуть. Це ж не безполезне, сидіння в окопах. Вони захищають Україну. Вони стоять
на сторожі, вони стоять на передку, на, тому що якщо вони підуть, то ті зайдуть. Але це страшно і це дуже-дуже сумно, тому що вони втрачають мотивацію, вони втрачають енергію, вони втрачають взагалі адекватне сприйняття. Спробуйте їх соціалізувати, спробуйте їх повернути до нормального життя. Повернути їх в сім'ю. Наскільки довго, наскільки глибоко і на чи надовго, наскільки довго увійшла оця війна у вашу пам'ять, безпосередньо з цим стикається, і в пам'ять України як держави? Скільки ми будемо пам'ятати ось так? Не як там про Другу світову війну чи там і якусь іншу війну, ось яка відчувала, яка була? Я для кожного, мабуть, по-різному, але те, що для команди лікарні Мечникова це буде на все життя, до самої смерті. Навіть якщо це припиниться завтра, що, в принципі, неможливо, дай Боже, звичайно, то це такий слід, який його нічим не змиєш, не витреш, не вичистиш, ні, не накриєш і не зафарбуєш. Україна стала сильніша, більш єдніша? Безумовно, мені так здається. Незважаючи на те, що останні місяці політична ситуація, може, нас і розхитала. Не нас розхитала, але людей не більшого. З'явилися якісь нові табори, нові погляди. Але все ж таки я вважаю, що українці з'явилось таке поняття, як самоусвідомлення, як совість українця, як сором за бездіяльність в цій ситуації. І все ж таки я дуже вірю, що всі ті люди, які зараз навіть розійшлися по різних політичних таборах, вони все ж таки мають єдину мету – порятунок і розбудову нашої держави. Пане Юрію, на цьому тижні День Незалежності. Святкує Україна День Незалежності. Які побажання нашим глядачам напередодні Дня Незалежності? Я хочу побажати всім великої любові. Безумовно, щоб наступний День Незалежності ми зустрічали в мирній країні, в непереможеній мирній країні, постійного навчання і розвитку, постійного руху вперед, добробуту і душевної рівноваги. Вона нам дуже-дуже потрібна. Дякую. Да, спасибі вам. Я сподіваюся, я дуже хочу, щоб саме це і відбулося. Спасибі. Сьогодні в гостях у нас був Юрій Скрибець, заслужений лікар України. На все добре, до побачення.